Он повелевает временем и живет в гармонии с природой. Им упивается элита и боготворит провинция. О французе, который взбудоражил весь мир, о Провансе и его воплощении в интерьере сегодня расскажет программа «F-стиль». Изначальная планировка комнат – это тот случай, когда геометрия и параметры полностью подходят для творчества, и поэтому можем приступить к расстановке мебели в имеющихся стенах. Начнем с ванной комнаты. За моей спиной в правом углу мы разместим душевую кабину. Возле нее слева есть прекрасное место для стиральной машинки. Справа, ровно по центру стенки, мы разместим унитаз, а напротив него умывальник с зеркалом. Спальня – это место для сна и отдыха. Именно поэтому шкаф для вещей мы разместим у этой стены, для того, чтобы освободить место под кровать. По обе стороны от кровати мы поставим две тумбочки в стилистике Прованс, а напротив – комод, который также будет в этой стилистике. Напівпрозорі лінії передають плавну форму кімнати, яку Наталя доповнює класичним прованським ансамблем, широким дзеркалом в елегантній дерев'яній рамі та традиційним глибоким вмивальником із тумбочкою. Підкреслюють прованську композицію тематичні світильники, якими наш архітектор і вирішила довершити інтер'єрний стиль у ванній кімнаті. У спальні Прованс від Наталі Фарносової вирізнятимуть тендітні форми меблів, декор на стінах і бра, що з'явилися на ескізі по обидва боки від ліжка. Провінційну елегантність та дизайнерський шарм у кімнаті посилюватимуть драпування довгих штор і декор в оздобленні стін. Ванна кімната має бути не лише елегантною, а й практичною водночас. Тому стеля у приміщенні буде натяжною, світлого кольору і з глянцевою текстурою. Для оздоблення підлоги оберемо темну матову плитку. Раціональне використання площі приміщення дозволить розмістити пральну машину і душову кабіну. Та особливу роль у дизайні ванної відіграватиме сантехніка в прованській стилістиці – та широке дзеркало на стіні. Стіни ванної кімнати ми оздобимо плиткою теплого сірого кольору двох тонів – світлого і темного. Обраний матеріал своєю фактурою ідеально передаватиме зміст Провансу. Декоративною межею поміж підлогою, стінами і стелею стануть вишукані карнизи і плінтуси. А стилізовані люстри і бра створять гідне освітлення у приміщенні. Кольорова гамма шпалер буде ідеально поєднуватися із дизайнерським наповненням кімнати. За практичність і затишок в інтер'єрі спальні відповідатиме фактурний паркет теплої пастельної гами. А стеля із постареною розеткою довершить тему Провансу в дизайні. Виокремити декоративне і функціональне навантаження різних площин у кімнаті нам допоможуть плінтуси і карнизи, витримані у правильній колористиці. Загалом прованський сюжет обертатиметься навколо широкого ліжка, по обидва боки від якого стоятимуть компактні тумбочки. А над ними будуть розташовані вишукані світильники. Разом із люстрою вони забезпечать повноцінне освітлення у кімнаті. Важливе стилістичне значення матимуть функціональні шафа і креденс. Ніжна кольорова гамма, концептуальне наповнення і авторські аксесуари утворять у спальні ідеальний тандем під назвою «Прованс». От у нас є столі из серого кориана и детали из белого кориана, которые вырезаны на станке ЧПУ, станок с числовым программным управлением, который позволяет делать любые сложные формы. И сейчас при помощи специального двухкомпонентного клея мы будем инкрустировать белые детали в серую столешницу. Поки нанесений клей застигає, час оздобити декоративні секції кольоровими пігментами. У нашому випадку це рідкий чорний коріан, який після застигання стає одним цілим з усіма іншими частинами стільниці. І тепер ми підійшли до завершаючому моменту. Після того, як застиг чорний клей, ми переходимо до шліфовки. Легко, майстерно і професійно. Унікальні меблі для авторського інтер'єру мають бути тільки такими. Прованс вміє творити чудеса в інтер'єрі, а опитні руки команди F-Stiль наповнили обі кімнати французьким шиком і розкошю. Давайте не будемо медлити ні секунди і окунемося в мир цього прекрасного стиля.
Монументальним і благородним виглядає паркет із вибіленого дубу. Усі меблі у кімнаті не лише витримані у стилістиці Провансу, а й мають ідеальні функціональні характеристики. Оформлення ліжка у спальні гідне особливої уваги. Різьбу по дереву виконано вручну італійськими майстрами. Комоди з шухлядками, що розташовані напроти ліжка, можна використовувати для зберігання особистих речей. А ось, наприклад, ця світла шафа розбавляє кольорові акценти в кімнаті і має кілька різних за розміром і об'ємом секцій. Усю гру барв і напівтонів у кімнаті можна побачити, увімкнувши дизайнерську люстру з кованими елементами. І бра, що розташовані по обидва боки від ліжка. Ці освітлювальні прилади мають кований декор, який створений вручну, і який співзвучний із дизайнерськими елементами люстри. До того ж, бра прекрасно виконують свою головну освітлювальну функцію у кімнаті. Кілька авторських штрихів, і кімната набуває бездоганного авторського стилю. Його підкреслюють оксамитові штори теплого кольору горіхового праліне, що відмінно комбінуються із загальною колористикою спальні і, погодьтеся, виглядають дуже вишукано. І ще кілька доповнень у дусі Провансу, наприклад, кашпо із барвистими квітами, і в такому просторі захочеться лишитися назавжди. Наш дизайнерський столик із коріану також знайшов своє місце під прованським сонцем у спальні. Виконаний у сіро-білих кольорах, він дуже практичний і стане нагоді його власникам. Хочете оселитися в одному з найпрекрасніших місць на землі? Не треба їхати за сотні кілометрів. Дозвольте професійному архітектору передати у ваших володіннях вишуканий настрій французької провінції, яка надихала і була музою самого Ван Гога, великого Гогена і талановитого Шагала. Именно эти имена черпали свое вдохновение в гармонии и естественности Прованса. О других именах в интерьерной истории и о трендах, которые эту историю создают, смотрите в следующих программах ST. Увидимся!